18, 16 та 13 років у колонії суворого режиму. Саме такий вирок винесли трьом кримськотатарським політв'язням. Судді Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону визнали Енвера Тарізу Омерових і Айдера Джапарова винними у здійсненні терористичної діяльності та участі в організації «Хізбут Тахрір». Ці вироки уже засудили українські та міжнародні правозахисники. Зокрема, уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова на своїй сторінці у Фейсбуці назвала дії російської влади терором над українськими громадянами. Кремлівська репресивна машина продовжує терор над громадянами України. Російські судді позбавили волі кримських татар Енвера та Різу Омервих на 18 та 13 років відповідно, Айдера Джапарова на 16 років з відбуванням покарання у колонії суворого режиму. Омбудсмен назвала ухвалене рішення незаконним та закликала міжнародну спільноту посприяти у встановленні справедливості. Раніше ж в Європейському Союзі уже неодноразово підкреслювали, що також визнають незаконними затримання кримських татар на окупованому півострові. А наприкінці 2020 року у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі серед численних порушень міжнародного права у Криму визнали також утиск і залякування кримських татар. Черговим же доказом їхньої дискримінації стало затримання напередодні винесення вироку у Ростові більше 100 кримськотатарських активістів. Вони їхали підтримати трьох політв'язнів у суді. На мосту через Керченську протоку затримано вже більше 100 кримських татар, які прямували до Ростова-на-Дону, аби встигнути на завтрашнє засідання Південного окружного військового суду. Світ має знати про те, що йде цільова охота, полювання українською мовою на кримських татар. Нікого більш не затримують на мосту, окрім кримських татар. Їх тримають на морозі. Ви уявляєте, зараз на тому мості, як себе відчувають люди, але нікого не пропускають із кримських татар, бо поруч з цими поліцейськими є люди, озброєні військові люди, і вони тримають під прицілом те місто, де все це відбувається. За словами Рефата Чубарова, загалом поліцейськими було зупинено 25 автомобілів, у яких перебували виключно кримські татари. Серед них були літні люди і жінки. Утім, ні вік, ні стать ніяк не впливали на цинічне ставлення російських правоохоронців до представників Меджлісу. Ось відео безпосередньо з місця події. Забрали документи від машин, права, якоби виясняють личності. Выясняют, то есть проверяют документы. Уже люди стоят больше 5-6 часов, есть, которые больше 4 и 3 часов и так далее. Есть, которые вот только подъехали, у них также забрали документы. Люди пытаются попасть в здание поста ДПС. С рядом вопрос. Но пока никто им не отвечает, не открывают двери. А згодом в об'єднанні «Кримська солідарність» повідомили, що повертати документи затриманим почали по черзі та лише під ранок. Але виїхати в Ростов-на-Дону активісти все одно не змогли. Їм дозволили їхати тільки в одному напрямку – назад до Криму. Тож їхня група підтримки не потрапила на винесення вироку для трьох кримськотатарських активістів. На нього вже відреагували в українському МЗС. Там вимагають від Російської Федерації скасування незаконного вироку та закликали міжнародну спільноту посилити санкції проти Росії, аби звільнити незаконно затриманих та ув'язнених українців та кримських татар.